Нашої студії сьогодні завітав Микола Шитюк, академік Української академії історичних наук. Вітаю вас. Вітаю. І в першу чергу, давайте ж все ж таки згадаємо ті дні травня 1944 року. Які були передумови та причини депортації кримсько-татарського народу? Сьогодні ми святкуємо 74-ту річницю трагедії кримсько-татарського народу, яка закінчилась висланням цього народу. Почалося це 13 травня 1944 року, коли наркомат внутрішніх справ, а також наркомат державної безпеки прийняли спільний документ, який називався «Про очищення території Кримської РСР від небажаних елементів». Уже 10 травня Лаврентій Берія доповів Сталіну про те, що потрібно провести термінову операцію про по висланню кримських татар. До неї було задіяно 20 тисяч військ НКВС, було задіяно 2 тисячі автомобілів і 1500 тонн бензину. Операція розпочалася вранці 18 травня, хоча є відомості, що вона почалася ще ввечері, коли йшли переписування кримсько-татарських населень. І буквально за 3 дні, тому що з 18 по 16 годину 20 травня з кримсько-татарської РСР було вислано 181 тисяча 41 чоловік. Крім того, 6 тисяч було призвано призивного віку до лав Червоної армії. А потім були ще зачистки, і до кінця травня загальна цифра складала 191 тисяча 813 чоловік, які були вислані із території кримсько-татарської РСР. Але цим не закінчилось. Значить, у середині травня почалися виселяти не тільки з кримсько-татарської РСР, а почали виселяти татар із Херсонської області, де вони також проживали. Це ще 48 тисяч 815 чоловік. Є різні цифри. Одні дають цифру 191 тисяча 800 чоловік, хоча це офіційні дані. Кримсько-татарські джерела свідчать про те, що було вислано немало небагато 246 тисяч 800 чоловік. Скільки ж було жертв, окрім того, що така велика кількість людей була примусово виселена з їх домівок, не всі досягнули саме тієї точки, куди їх виселяли. Багато загинуло ще в дорозі. Так. Ну, перш за все, слід сказати, що їм дали 15 хвилин на збори. Можна було взяти з собою не більше 500 кілограм ваги. І виселяли до станцій, там поїздами, товарними поїздами їх везли до Узбецької РСР. Офіційні дані, які сьогодні є, говорять про те, що 46% кримсько-татарських осіб, які переселяли, загинули в дорозі. Не менше загинули в Узбецькій РСР, тому що це були голі місця, де треба було будувати, не було ні медичного обслуговування, так далі. Тому смертність була дуже-дуже висока. Саме про те, що це була примусова депортація, про те, що це був геноцид, заговорили тільки в 1989 році. Не дивлячись на хрущовську відлигу, коли пішов курс на десталінізацію і було зруйновано чимало людей, заборон, чимало репресій, але тоді ця тематика залишилася неторкнутою, до неї ніхто не торкався, її залишили як в історії, і тільки в 79-му році заговорили про те, що це була дійсно депортація і геноцид. Чому так? Да, в 89-му році, в роки так званої перебудови, при Горбачову, хоча були немало було дисидентів, які виступали, немало було звернень саме представників кримсько-татарського народу до вищих органів влади і управління СССР, але все залишалось як на місці. Ніхто їх не переселяв, ніяких не проводив. Лише в 89-му році дійсно було визнано, що це були жертви, що це був геноцид, і їм дозволили переселятись. І з 89-го року ті, хто залишився живі, їх діти, внуки, вони отримали можливість переселитись до Кримської області. Тому що я вам хочу сказати, що Кримська РСР була ліквідована в червні 45-го року. 30 червня, слід точно говорити, 45-го року її ліквідували. Виселили татар і зразу стала область. Її понизили в статусі. Про сучасні події, про те, що зараз відбувається. Наскільки зараз визнаний країнами цей геноцид і як вшановується світом ця трагедія? Ця трагедія світом вшановує. Перше, в Туреччині на досить високому рівні йде, греки встановлюють. А чому греки? Тому що у червні-липні 44-го року була друга хвиля виселення. Ще було виселено 48 тисяч 600 осіб. Туди попало більше 15 тисяч греків, більше 9657 вірмен. Попали болгари 12 тисяч 450, а також італійці, румуни і інші. Тому ці країни вважають геноцидом проти своїх
співвітчизників, це етнічні меншини, тому вони визнають. Сьогодні дійсно ситуація складна, тому що ми знаємо, що російська окупація Кримського півострова привела до того, що до татарів зовсім помінялось відношення. Вони є жертвами різних сьогодні утисків, їх сьогодні осуджують, тому що відстоюють свою незалежність. І тому ми знаємо, що є депутати від Жмільов, допустимо, від Кримської області, зараз в нашому парламенті. Вони сьогодні на всіх рівнях показують загарбницьку політику Російської Федерації і те, що вони несправедливо відносяться до кримсько-татарського народу. Микола Миколаївич, ми дякуємо вам за те, що сьогодні розказали нашим телеглядачам, повідали ті історичні факти про ті тяжкі дні 18-21 травня 1944 року. Дякуємо вам. Дякую.